Вас вітає телеканал «Відкритий», з вами Анна Гробунчук. Наразі в наших гостях Юлія Дмитрова, координаторка штабу волонтерів Дніпра, та Андрій Шульга, представник регіонального управління сил тероборони «Схід». Я вас вітаю, дякую, що знайшли час в непростий для України час. Андрію, почнемо з вас щодо тероборони. Як багато наразі бажаючих? Чи поповнюється? Чи вже є резерв? Без точних цифр, звичайно. Ну, на рахунок комплектування ми бачимо просто неймовірний потік наших людей, які до нас йдуть з усіх сторін. І це дуже-дуже захоплює, тому що люди йдуть від 16 років, яких ми не можемо брати, беремо тільки від 18. І аж до 75 років приходять чоловіки. Звісно, вже всі підрозділи укомплектовані. Є великі резерви. Ті, хто чекають на дзвінку, якщо буде потрібно, вони відразу прийдуть. Тому з цим проблем ніяких немає. Скажіть, будь ласка, багато питають глядачі, як впізнати представника тероборони. Тероборона нічим не відрізняється від Збройних сил України. Така ж сама форма, такі ж самі знаки відрізнення. І, звичайно, що якщо тероборонці, можливо, десь там на блокпосту стоять, то в них завжди є якісь і пов'язки тероборони. Якщо їх нема, то це просто піксельна форма Збройних сил України. Скажіть, будь ласка, щодо договору, який договор укладається, як це юридично і які це умови? До оголошення військового стану в країні у нас і до оголошення повної мобілізації у нас були контракти в запасі, контракт військовослужбовця запасу в резерві. І зараз, звісно, що всі тероборонці, хто приходять, це мобілізовані військовослужбовці Збройних сил України. Яким категоріям відмовляєте? Ну, звичайно, що не беремо судимих, таку категорію. Приходять люди, які взагалі здоров'я немає. Тобто ми розуміємо, що якщо зараз йому дати якесь навантаження, то це буде негативно скажеться на його здоров'ю. То таким також, на жаль, ми даємо якусь легшу роботу, і вони просто як волонтери нам допомагають. Щодо віку, з 18 до 60, правильно? З 18 до 60 – це в основні підрозділи Збройних сил України, а в тероборону ми беремо, ніяких обмежень немає по віку. З 16, з 15? З 18 років, і вище. Зрозуміло. Щодо жінок? Жінки також беремо, гендерна рівність. Всі, хто хочуть, всі можуть приєднуватися. Без різниці, чи є освіта якась, чи от саме професії? Звичайно. Просто. Чи можете сказати про комплектацію тероборони? Може, хоч у відсотках? Або краще це не казати? Відсотки дуже прості. Якщо ми беремо по підрозділам тероборони нашої області, то це всі підрозділи вже майже на 100% укомплектовані. А скажіть, будь ласка, щодо обов'язків, якщо людина в теробороні? От основні такі. Ну, основні обов'язки, звісно, це охорона, оборона важливих державних об'єктів, критичної інфраструктури, ну і взаємодії з Національною гвардією, з Національною поліцією, Службою безпеки України, це чергування на блокпостах і, ну, і різні інші заходи щодо виявлення диверсійно-розвідувальних груп і, ну, і таке інше. Куди звертатися? До найближчого військкомату, аби долучитися до тероборони? Так, звичайно, всіх за місцем проживання до військкомату, а там уже їм підскажуть, де зараз необхідно, в якому із підрозділів тероборони міста необхідні люди. Ще таке питання, можливо, воно вам не сподобається, однак для когось це може стати додатковою мотивацією щодо платні. Чи є вона, от які умови? Це нормальне питання, і взагалі тероборонці – це Збройні сили України, сили ТРО. Тому такі ж самі заробітні плати, як і в інших підрозділах Збройних сил України. Це і мінімальна заробітна плата солдата, і офіцери також там від 10 і вище тисяч гривень. Скажіть, будь ласка, щодо потреб тероборони? Щодо потреб, звичайно, що деякі види забезпечення, трішечки із-за того, що дуже багато людей в стислий час прийшло до нас і приєдналось, є якісь затримки із забезпеченням, але ці всі питання вирішуються в дуже короткий час, там 2-3 дні, і все, і тероборонці всім забезпечені. Дякую вам, пані Юля. Дуже багато людей наразі об'єдналися, несуть допомогу. Чи вдається покривати волонтерським штабом те, що потрібно теробороні?
Наш штаб покриває не тільки тероборону. До нас звертаються всі військові підрозділи, які на сьогодні є у місті Дніпрі, і вони прибувають кожного дня в великій кількості, і вони мають змогу до нас звернутися з офіційними заявками, і ми їх відпрацьовуємо, якщо не за один день, то, в принципі, 2-3 дні ми закриваємо ці потреби. Я дуже вдячна всьому бізнесу, який підключився до забезпечення, ми всі з ними на зв'язку. Всі мешканці міста знають про наш штаб, всі несуть до наших опорних пунктів, у нас на сьогодні їх майже 60 штук по всьому місту, тобто не треба нести продукти харчування, засоби гігієни безпосередньо до Січеславської набережної 29, треба просто шукати опорний пункт, який є в вашому районі. Вся ця інформація є у нас на сторінці в Фейсбуці «Координаційний штаб волонтерів». Кожної години ми оновлюємо інформацію по потребах, що куди треба привезти, в який пункт, а що везти до нас в центральний штаб. Що стосується територіальної оборони, ми на 100% ми закриваємо їм медицину, це що стосується індивідуальних аптечок, ми на зв'язку з начальниками медичних служб тероборони, ну, щоб ви знаєте, щоб не було хаотичного, куди ми що віддали. В нас також є логіст, який займається забезпеченням територіальної оборони, ми і з ним списки ці всі з'ясовуємо і відправляємо безпосередньо. В нас логістика в машинах – це майже 200 водіїв на своїх транспортних засобах, які вже 9-й день поруч з нами, і по дзвінку вони виїжджають на адресу, куди треба що забрати. У нас дуже великий пул волонтерів, координаторів, які працюють кожного дня з 9 ранку до 8 вечора безпосередньо в нашому координаційному штабі. Вони розділені по категоріях. У нас одні координатори займаються переселенцями, інші координатори займаються закупками через Фонд оборони країни. Інші в нас шукають, що можна купити, як завести фури гуманітарного грузу, тобто ця логістика замикається на координаторах. І, в принципі, ми так працюємо, 9-й день, і в нас вже логістика повністю вистроєна, в нас немає хаосу, в нас все координується, все нормально, ми всім забезпечуємо по потребах. Ну, в принципі, я дуже-дуже пишаюся нашим населенням, тому що це навіть не 14-й рік. На сьогоднішній день просто навіть ті, які не знали, що таке війна і думали, що вона сюди не прийде, вони сьогодні всі у нас в штабі. Вони всі як один боронять нашу, в принципі, країну, наші кордони, наше місто. Тому це дуже-дуже круто і це дуже велика підтримка. Звичайно, в нас є офіційний фонд оборони країни, який відкрив і гривнєвий рахунок, валютні рахунки, є картка особиста для швидкого переказу. На сьогоднішній день в нас є невеличка така проблема. Ми не можемо дуже швидко гроші ці витрачати. Знаєте, на 2014 році у нас була проблема, що немає великої кількості грошей, але купа всього, що можна закупити. На сьогоднішній день, так як вся територія України в військовому стані, в нас ми вигрібаємо всі склади. У нас вже немає чого закуповувати. Тому ми зараз вистроїли так із містом, із областю, із кордоном Польщі, так, щоб грузи, які ми там загружаємо, які люди нам допомагають за кордону, вони всі стікаються в Польщу, і ми вже вистроїли цю цепочку, яка буде сюди поставка робити абсолютно всього, що стосується екіпіровки, що стосується медицини, що стосується харчування, яке не псується. Це все ми чекаємо, в нас навіть вже готові склади, куди ми будемо це завозити, і люди, які будуть це все розвантажувати, завантажувати і логістично все відправляти. Тобто процес налажений на 100%. Тобто за 9 днів ми зробили просто штаб-квартиру з великою кількістю людей, які просто пашуть як на в'язженні для того, щоб ми встигли забезпечити абсолютно всім, тому що ми розуміємо, що Дніпро зараз знов таки форпост, куди стікаються всі військові частини на підкріплення. Ми розуміємо, що Харків, Суми, у нас дуже багато переселенців з Харкова зараз курсує сюди, ми їх розміщуємо. В нас, знову ж таки, бізнес-структури відкрили всі свої приміщення, які вони можуть задіяти, ми їм допомагаємо все це відпрацювати, забезпечити всім необхідним, і, в принципі, дівчата справляються і селимо їх до моменту, коли вони вирішать, куди вони поїдуть далі. Приблизно станом на зараз, є де куди ще селити людей?
Так, так, у нас дуже багато міст, але ми просимо просто людей, які переїжджають з того ж Харкова, розуміти, що в Дніпрі ми не знаємо, що буде. Щоб не так не було, що вони переїхали з Харкова, де ну, реальна війна, і застала їх, щоб вони змогли встигнути переїхати ну, на Західну Україну. Тобто ми є вже з Укрзалізницею домовленості, вони додаткові вагони цепляють, ми розуміємо, що велика кількість дуже на вокзалі людей, вони це все це відправляють. Є автобуси, ми з ними координуємось, коли вони є, ми знаємо потребу людей виїжджати. Але, знаєте, на відсотків там 70 вони приїздять сюди на своїх автотранспортному засобі. Тобто вони можуть переїжджати самі, не треба групи людей збирати. В принципі, забезпечення повністю. Є місця, є де, є в місті, є в області, тобто ми готові. Все ж, уточню ще раз, вдалося систематизувати роботу координаційного штабу? Так. Тобто абсолютно? Абсолютно повністю, угу. Кожен знає, чим він займається, кожен має контакти абсолютно зі всіма. Немає навіть такого, щоб ми подзвонили очільникам міста або області, вони не взяли трубку. Ми завжди на зв'язку, яке є питання, ми оперативно дуже вирішуємо, тому що ми розуміємо, що в нас є хвилина на вирішення питання і немає такого, що я не можу з вами поговорити. Всі працюють. В районних пунктах бракує рук? Всі волонтери, які нам зараз телефонують, у нас за 2-3 дні, поки ми штаб відкривали, дуже велика база волонтерів, які хотіли нам допомогти. На сьогоднішній день в нашому координаційному центрі, саме на Січеславській набережній, стабільні волонтери, які постійно приходять кожного дня. Ми розробили систему перепусток, ми її випустили. У нас є координатори з фотокартками і за моїм підписом. Є волонтери, які з фотокартками і за моїм підписом. Тому що ми маємо розуміти, що ми не знаємо, хто до нас заходить, хто приходить. У нас є охрана постійна, яка чергує зранку до ночі з нами разом, для того, щоб незрозумілі люди там не з'являлися. Всі волонтери, які хочуть допомогти на опорних пунктах, я дуже вас прошу просто знайти ці опорні пункти в соцмережі і просто прийти і запитати координатора на містах, чи потрібна їм допомога. Тому що ми зараз формуємо резерв волонтерів для того, щоб ми мали змогу, ну, 9 днів працюють одні і ті самі люди, і ми маємо розуміти, що нам потрібен пул людей перевірених, яких ми можемо замінити. Просто відпустити людей хоча б на годину-другу поспати. От. Тому, будь ласка, звертайтеся на опорні пункти, питайте координаторів, чи ви можете допомогти, чи розвести, чи підвести. І, в принципі, будемо так взаємодіяти. Ще уточню, це важливо безпосередньо на набережній, так, в координаційному штабі, угу. Та на інших пунктах є підвали, бомбосховища, є куди сховатися, бо ви там постійно в день перебуваєте. Там система коридорна дуже хороша, там дуже такі, знаєте, нормальні перекриття, і є куди сховатися. Ми постійно, коли чуємо сирену, нам достатньо, будемо так казати, місця для того, щоб абсолютно всі вийшли зі своїх кімнат, відійшли від вікон. Ми там, звичайно, зробили укріплення, і вікна, і двері, і все, що можна було укріпити, ми укріпили, як могли. Місця всім достатньо. Тому я і прошу дуже, що в координаційний штаб, центральний штаб, нам зараз не потрібні волонтери, які просто прийдуть і скажуть, я хочу допомагати. У нас система вже так відпрацьована, в нас кожна людина зі своєю перепусткою. Ми їх ідентифікуємо, ми з ними постійно в координації для того, щоб ми не плуталися в хаотичному, знаєте, потоку людей, які приходять. Тобто йдемо в райони. В районах дуже велика кількість зараз відкривається пунктів. Ми їх теж координуємо. У нас є окремий координатор, який зранку і до ночі об'їздить абсолютно всі точки. Для того, щоб ми розуміємо, що є десь точки, які відкриваються хаотично, безконтрольно, ми не розуміємо, хто ці люди і навіщо вони що збирають. Тому у нас поставлена задача всі точки, які є по місту, переписати, записати дані і якось їх вже скоординувати до нашого штабу централізовано. Тому що я розумію, що потреба людей в допомозі зараз велика, а не хочуть чимось допомогти, і ми просто їм будемо допомагати це правильно направляти. Тому що ми маємо розуміти, що в нас потрібен бути резерв для міста. Тому що не знаємо, що будемо, щоб ми не були відрізані від постачання продуктів, щоб не було
порушена логістика доставки їжі, води і всього такого іншого, ми хочемо робити резервні склади. І нам потрібна допомога саме таких пунктів, які хаотично щось роблять. Тобто, щоб ми все це координували в одному місті, щоб ми розуміли, що всі ці люди з нами на зв'язку, і по потребі ми абсолютно всі склади зранку до вечора об'їжджаємо машинами, в нас є резервні склади, ми зранку забираємо все з опорних пунктів на резервний склад, з вечора ми все забираємо на склад, який відгружається для військовослужбовців, саме по продуктам харчування, гігієни, я зараз говорю. Все, що стосується координаційного штабу, ми там збираємо, все, що стосується одягу, трусини, носки, термобільйо, дощовики, форма, берці, екіпіровка, все, що для забезпечення роботи їх техніки, мастило, ремонтні якісь прилади, у нас це в списках написано, генератори, і все, що стосується медицини. Списки от кожну годину. Кожну будь ласка, годину. Слідкуйте, так. Не дзвоніть, і перед тим, мені ще казали, перед тим, як купити, можна, знову ж таки, в пункт райони подзвонити, ще раз уточнити, чи не закрилася ця потреба. Так? Дивіться, все, що збирається в районних пунктах, це продукти харчування, які не псуються. І це все, що стосується гігієни. Це жидке, рідке мило, це зубна паста, це вологі серветки, це туалетний папір, це всілякі там, я не знаю, снекові батончики, памперси, протеїнові. Тобто все, ні, що зараз я про памперси скажу. Тобто потреба завжди є. Немає такого, що ви прийдете в пункт і вам скажуть, що ні, у нас все закрито. Немає такого. Ви маєте нести туди все, що не псується по продуктах харчування, все, що особиста гігієна. Щодо памперсів і всього такого іншого, в нас також на сторінці координаційного штабу є вже дві адреси складу, які працюють виключно на переселенців. Туди можна нести одяг, памперси, сухі суміші для дітей, є телефони координатора переселенців, якщо ви хочете щось принести, от там треба запитати, чи є потреба в речах. У нас в речах на сьогоднішній день немає потреби, нам дуже багато його навезли. Але от по продуктах харчування, всього такого іншого безпосередньо для переселенців, то треба подзвонити просто координаторам переселенців, вони вас зорієнтують, щоб принести. Це всього два склади, дві точки. Це не так багато, як по всьому місту, де ми збираємо продукти харчування, які постійно потрібні. Дякую вам, будемо вас відпускати. Давайте наостанок коротко мотиваційну промову, звернення до містян, до жителів області та всієї України і світу, я б сказав. Будь ласка. Андрію, почнемо з вас. Хочеться зразу всіх запевнити, щоб були спокійні. Ми побачили, наскільки міцна та сильна наша армія, наші Збройні Сили України, наскільки ми єдині з нашим народом. Тому обов'язково ми переможемо. Все буде Україна і слава Україні. Героям слава. Героям слава. Смерть ворогам. Юлі, вам слово. І корабль пливе далі. Можна казати? Це вже громадська позиція. Близький воєнний корабль, так? Так. Що я хочу сказати? Для всіх мешканців міста, ми на своїй землі, ми нікуди не тікаємо і в нас є сили для того, щоб цю навалу і відсіч Російської Федерації відбивати. Наші Збройні Сили вже 8-й рік у війні і вони знають, що вони роблять. Наша з вами задача тільки їм допомогти словами, ділами для того, щоб сила духа не падала і ми переможемо. Тому слава Україні! Героям слава! Я нагадую, що наші гості сьогодні була Юлія Дмитрова, координаторка штабу волонтерів міста Дніпро, там, мені здається, всієї області. І може більше, ніж... Ми зараз намагаємося ще допомагати трішечки, звичайно, Харкову. У нас на вчора вже перша машина з Червоним Хрестом загрузилася посилками, ми їх відправляємо. Намагаємося, звичайно, ми розуміємо, що перші сили першочергові – це все ж таки місто і область. Все інше потім. Дякую. Дякую. І Андрій Шульга, представник регіонального управління Сил тероборони «Схід». Я вам дякую. І ще раз, все буде Україна, перемога за нами. Слава Україні! Героям слава!